Труби встановлені, насоси під'єднані. Залишилися фінальні штрихи, і найочікуваніший проєкт буде реалізований. Водогін «Інгулець» Південне водосховище запустять за кілька тижнів, ділиться начальник дільниці Сергій. Зараз іде гідроізоляція водоприємника, кровільні роботи, всі панелі зараз будуть обшиватися, плюс ззади нас строїться адміністративний корпус, і паралельно у нас йде благоустройство. Будівництво цього водогону – це наймасштабніший проєкт за роки незалежності України, протяжністю 27 кілометрів. А задля його зведення працівники навіть змінили хід річки Інгулець на певний час. В сутки прокачує 400 тисяч тонн кубометрів. ВСАС буде починатися на даній станції з річки Інгулець. Тобто ми будемо відкривати дамбу, вода піде в першу станцію, і тут стоять ВСАСи, і ЗС буде братись вода. А загалом водогін має три насосні станції. Будівництво перших двох вже на фінішній прямій. Усі гілки змонтовані та під'єднані. У системі 17 двигунів, по 1250 кВт кожний. Аби заживити такі потужні насоси, з нуля побудували три трансформаторні станції та проклали кабельні лінії довжиною 3,5 кілометри. Для живлення першої підстанції було побудовано повітряну лінію загальною довжиною 550 метрів, також двопланцюгову. Повітряна лінія проходила через річку Інгулець з максимальним прогіном, який є на даний час в Україні. Також звели й модульну розподільну станцію. Тут проходить запуск і керування усіма процесами водогону. Вона дозволить не тільки живити насоси, а й спостерігати за їхнім станом, попереджати про можливі несправності. Ці процеси дистанційно переводяться, передаються на, можуть на будь-який пункт, незалежно від кілометражу. Тут так налажена система. І можна керувати цим процесом, навіть можна віддалено цим процесом керувати. Контролю лінії, напруги, навантаження всіх і всіми процесами електричної підстанції. Водогін «Інгулець» Південне водосховище звели у рекордні строки. Роботи стартували у липні 23-го, після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Всі труби в наявності, вони в проєктному положенні, насоси встановлені, і всі камери приключення теж встановлені. Тобто водогін готовий до того, щоб його запускати. Водогін «Інгулець» Південне водосховище зможе забезпечити питною 1,5 мільйона жителів області, зокрема Кривого Рогу, Мар'їнського, Марганця, Нікополя, Покрова, Томаківки, додають у службі відновлення. Запустити ж водогін планують у середині квітня. Ще тиждень знадобиться, щоб вода дійшла до осель. Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».